здравого смысла. 7 часов 7 минут столицы. Доброе всем утро. Вот, сегодня работает формула смысла. У нас временная совершенно замена. Вот, поэтому в студии сегодня 12 декабря Дмитрий Куликов и Роман Голованов. Всем доброе утро. Не просто відправлені на фронт. Детальніше і розлогіше про це і не тільки, і про вже безпосередній досвід співпраці з конкретними бригадами будемо говорити з нашою співрозмовницею Анастасія Розлуцька, проєктна менеджерка Work.ua з нами на зв'язку. Пані Анастасія, мої шанування. Так. Пані Анастасія, розпочнемо з того, щоб ви розповіли, як пошук людей у військо відбувався на вашій базі, на вашій платформі, фактично від початку повномасштабного вторгнення. Адже Informații din agricultură. з Cine această dimineață pe Ioan Cioran? Pe final de oră lansăm și întrebarea dimineții. În 6 și 9 minute, bună dimineața România! Doamnelor, domnilor, de chinezi C919, repede ori colina Păunului, cum mi se mai spune, către dealul Copoului, de unde mă și auziți acum. 4 без осадков, в Оренбурге 20-22 мороза, осадков не прогнозируют. А в Волгограде минус 5-7 без существенных осадков, в Симферополе 7-9 тепла. Zibo Sanamide. 39 dakika. Bir salon miras olarak. La consolidarea securității o deschide acum Viorela Pânculescu. În 1999, la 12 decembrie, Petru a naufragiat în apele Én szoktam azt csinálni marhahúslevesnél is, és most már megmondom őszintén, néha a csirkénél is vagyok. de mii de păsări. Nava avea o vechime de peste 20. Referă la extinderea gazoductului în care a fost construit Iași din Chișinău, acest memorandum privind Explorabilă a petrolierului. La 3 luni după accident, Comisia Europeană a Максимально соответствует этой ситуации.